Стонога Ян Бжехва в перекладі Івана Світличного. Мешкала стонога біля міста, котре звалось Біла. Раз стоногу запросили в Білу в гості на весілля. Як зраділа тут стонога, та як кинеться з порога. Вискочила на дорогу і поплутала всі ноги, всі стоніг. Погані справи, де тут ліві, де тут праві, а передні де, а задні? Розберися в тім безладді. Перша та найледачіша опинилась позад інших. Друга, як упреться вперта, напосіла на четверту. Почекала п'яту й п'ятій, ледь не відтоптала п'яти. П'ята також легко просто не здається. Квапить шосту, шоста сьому та десяту. Кожна хоче не відстати. А двадцята, щоб скоріше нас догнати, 27-му і 30-ту, насіда на 25-ту. Все поплуталось до решти. Як усе те розберешти? Заходилася стонога прямо посеред дороги впорядковувати ноги. Виплутала першу п'яту, потім третю і дев'яту, 22-у і 26-у, потім все пішло непросто. Бо коли знайшла 30-ту, вже забула про 20-ту. А поки тії шукала, п'ята знову десь пропала. І стонога лає, клята, стій, а де ж ця 45-та? Так засмикана стонога, переплутуючи ноги, рахувала, поки біла вся, як є, позеленіла. До зеленої ж стоноги не просили, із дороги мусила вона вертати до своєї хати.